Вже другий рік поспіль мукачівські першокласники разом з батьками та вчителями святкують День знань за власною програмою. Нині малеча з усіх шкіл міста провела свято першого дзвоника у парку Перемоги. Трошки більше розвинуто тут у нову виходить, чи на лінійки, то традиційно. І то красиво, і то красиво. Діти дуже розкуті, дуже їм полюбляється це. Бо це в мене вже третя внучечка, яка вже перший клас заходить, так що я вже знаю, що вони як відносяться до цього всього дуже гарно. У перший навчальний день року вчителі разом з дітлахами вирішили ще трохи порозважатися. Батьки новим форматом свята повністю задоволені. Кажуть, у такій обстановці діти зможуть краще познайомитися між собою і знайти більше друзів. Дуже подобається, все дуже класно. Добре, що нам погода пішла на зустріч. І все дуже-дуже добре. Перший клас готувалися, ну я думаю, що в такому віці вони ще не дуже розуміють. Думають, що такий, як сьогодні праздник, так буде цілий рік. Ми танцювали, пригали, веселилися, бігали. Тут, де березка, кидалися листками і танцювали. Під час святкування кожен мав змогу обрати для себе розвагу до душі, адже до дійства було підготовлено безліч локацій. Дуже сподобалося, що є різні конкурси для дітей, і в першу чергу їм цікаво, що це не є стандартно, як раніше. Їм цікаво, вони з задоволенням йшли і чекають тепер наступну пінну дискотеку. Я жителька Хмельницька, але я приїхала випробувати в перший клас свого правнука. Це вже як третій правнук. Ті старші вже пішли в школу, а цей маленький наш, ну він такий дуже хлопчик енергійний, дуже, я б сказала, у нього дуже поставлена гарна мова, і я йому предсказую, що це він буде хороший ученик. Інтерактивні розваги, спортивні ігри, танцювальні конкурси, а також багато іншого сьогодні в парку Перемоги триватиме майже весь день. А вже завтра новоспечених першокласників очікує сумлінне навчання за шкільними партами.